Україна з 12 березня перебуває на вимушеному карантині, тож більшість організацій змінила свій графік роботи. Центр надання адміністративних послуг у Кременчуці приймає громадян за попереднім записом. Головний офіс, який знаходиться на вулиці Гагаріна, 14, працює з понеділка по суботу. Також на час пандемії коронавірусу ЦНАП запровадив додаткові телефонні номери для дистанційного обслуговування громадян. Філії, які знаходяться на Молодіжному та в Крюкові, працюють за звичним режимом. Проте на час карантину є деякі обмеження у поданні документів. На сьогоднішній день ми приймаємо людей на послуги, які є життєво необхідними. Перелік цих послуг обов'язкових, з ним можна ознайомитися в наших новинах на сайті та на Фейсбуці. Це послуги паспортні, реєстрація, перереєстрація, оформлення національного паспорту у вигляді ID-картки, вклеювання фотокартки. Це соціальні послуги, які є життєво необхідними, а також реєстрація ФОП, закриття ФОП та юросіб та реєстрація народження і смерті. Тож, не створюйте черги, а попередньо запишіться на прийом або подайте документи онлайн. Дезінфікуйте руки антисептиками, коли заходите до приміщення, вдягайте маску і не панікуйте. Анастасія Шаповалова, Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.